У французькому Анже відбулись міжнародні командні змагання Деканейшен. Участь у цьогорічному турнірі взяли сім збірних, серед яких була й українська. Єдину перемогу нашій команді принесла чемпіонка Всесвітньої універсіади зі стрибків у висоту Оксана Окуніва. Цього разу, щоб стати першою, їй вистачило 1 метра і 88 сантиметрів. Випускник сунду Сергій Смелик у змаганнях серед чоловіків на дистанції 200 метрів став третім. Також сходинку посіли уродженка Сум Анна Платіцина з бігу на 100 метрів із бар'єрами, та сумчанин Євген Гуцел з бігу на 800 метрів. Шостою у секторі метання молоту стала уродженка шостки Ірина Новожилова. Такий самий результат показав сумчанин Віталій Бутрим у бігові на 400 метрів. Уродженцю шостки Владиславу Малихіну не вдалося впоратись зі стартовими п'ятьма метрами у секторі для стрибків із жердиною. Таким чином, збірна України у командному заліку посіла шосте місце. А перемогли рекордсмени Деканешен за цим показником американці.